Тут шок. Я просто не поверила. Я до сих пор в это не верю даже, что это случилось. Я испугалась сильно. Мы думали, здесь безопаснее будет. Сильнейший был взрыв. Здание чуть ли не подпрыгнуло. Очень сильная была волна взрывная. Это оцепенение и шок. Вибиті шибки та вікна, понівечені дахи, зруйновані вщент домівки та уламки ворожого брухту, якими усіяні подвір'я дніпрян. Такі наслідки чергового російського терору, який стався вчора близько 6 години вечора. 14 квітня із жахом згадує Наталія. Каже, її чоловік Володимир на момент удару саджав полуницю на городі. Тоді прямо поряд із ним стався вибух. Вона з донькою була неподалік. Ділиться, як усе сталося, не пам'ятає. Прийшла до тями вже на землі. Дочку знайшла під завалами. Меня просто об землю кинуло, а ее еще и накрыло какой-то железякой. Она: «Мама, ты живая, живая?» Я говорю: «Ты живая?» Пошли к Вове. Пришли к Вове, Вова лежит. Я говорю: «Вова, ну не трогайте меня, я ничего не слышу, у него контузия сильная». Он не мог дышать, пневмоторакс. Представьте себе, он фактически в эпицентре взрыва был. Друга донька Наталії, Анна, каже, коли дізналася про вибух, одразу поїхала до рідних. Дівчина впевнена, життя татові врятувала яма, яку вирив сусід. Саме туди і влучило російське залізяче. Ну, а дом, от, видите, все просто, это нежилое, порушено все там. Колоссальная яма. Нам повезло, что наш сосед строится, он там вырыл фундамент, и оно в ту сторону упало, и нам чуть-чуть приглушило удар. Иначе, я не знаю, выжил бы папа или... Сейчас у него шансы на выздоровление есть. Очень надеемся, что все будет в порядке. І батько, і сестра нині у лікарні Дніпра. Чоловік у важкому стані. У нього черепно-мозкова травма, тяжке поранення грудної клітини, перелам ребер, забій легень. У дівчини – осколкові поранення у стегні та руці. Було неожиданно. Просто взрив і свіст в ушах. Потім почала голос мами. Ми почали шукати друг друга. Боль не пам'ятаю, потім почала боль проявлятися вже. Було ранення в ногу. Емоційно краще, ніж учора, ну, але фізично в мене все болить. Сьогодні виймали осколки, тобто важка була ніч. Загалом через ворожий обстріл у Дніпрі поранені щонайменше 13 людей. Серед них – одна дитина. Саме у цьому медзакладі двоє травмованих – це батько та донька. Ще двоє відмовились від госпіталізації. Зокрема, і мама постраждалої дитини. Один ще хворий, середній степені тяжкості, ступеню тяжкості, в якого поранення суглоба, множинні поранення кінцівок, поранення грудної клітини і черевної поражнини. Проведена обробка рани, видалені осколки. Ще в нас одна була поранена, черепно-мозкова травма, уламок шкірі голови. Це все видалено, і вона відмовилася від госпіталізації. Без забоїв і поранень пані Людмила. Жінка каже, вижила дивом. У вихідний вона вирішила піти на роботу, і саме це врятувало її життя. Будинок буквально прошило уламками, бо ж був по сусідству з епіцентром вибуху. Пошкоджено. Тільки в п'ятницю зробила ремонт. На всі свої копійки збереження. Та головне, осколок летів, от епіцентр тут був, пролетів. Видно, через окно попал в стенку. Вот так он же мало того, что отскочил, диван пропалил. Как там пожар не мог? Это все же могло быть. Пропалил дырку. Так що все там катастрофи. Через атаку у Дніпрі пошкоджені щонайменше 43 приватні домівки. Побито 10 автівок і навантажувач. На місці владці збирають заяви на понівечене майно. Також працюють і благодійники. Вони надають будівельні матеріали, аби тимчасово закрити побиті дахи та вікна. Також паралельно тому ми ще надаємо ковдри, ліхтарі, у кого світла нема. І також маломобільним людям, хто потребує цього, допомагаємо забивати вікна, перекривати дах. На місці надається психологічна допомога. Попри постійний російський терор, дніпряни не опускають руки. Допомагають один одному та кажуть, головне – це… Ну, живі – це саме головне. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».